Ну, ми всі стали свідками брифінгу МВС і гучних повідомлень про затримання вже оголошеного ними вбивці Ірини Фаріон. Тобто я хочу сказати, що, на мою думку, це абсолютно непрофесійно і до вироку суду призначати когось винним. Але менше з тим така, знаєте, добра українська поліцейська традиція, яка мені трошки віддалено нагадує справу Шеремета, коли от просто вже оголосили винними. І одразу, що хотів сказати, не затягуючи, ці друзі наші з МВС вирішили себе нагородити. Звісно, що вони почали себе нагороджувати всім, чим тільки вони можуть. Значить, насамперед вони нагородили себе орденами, медалями, позачерговими званнями, але як же ж без нагородної зброї? Тобто нагородну зброю вони для себе не забули. І отже, нам відомо, судячи з фотографій, що пістолети ГЛОК отримали начальник слідчого управління у Львівській області полковник Кумечко. Ми бачимо, як його нагороджує міністр внутрішніх справ Клименко. Бачите, в нього пістолет ГЛОК тепер буде. Так, і ще один пістолет ГЛОК отримав начальник управління карного розшуку полковник Молотов Сергій. Ось так от тепер вони, скажімо так, постійно будуть озброєні, навіть вдома будуть знаходити вже зі своїми наградними пістолетами. Якщо це перші їх наградні пістолети, в чому я маю великий сумнів. Значить, решта героїв отримали в нагороду пістолети Форт. От ви бачите, вони заготовлені, стоять десь там в приміщенні, і, судячи зі всього, нагородили всіх героїв. В принципі, все логічно. За виконання своїх посадових обов'язків, за які ми з вами платимо їм зарплату, вони отримали нагородні пістолети, чергові звання, можливо, навіть премії, зірки на погонах. І що мені подобається, що зробили вони дуже швидко. От буквально, ще здається, не було судового засідання по визначенню міри запобіжного заходу, а вони вже себе нагородили. Що скажете, Віталік, що, як вам така новина? Ну, для мене новина, якби, двояке відчуття. Двояке чому? Я ніде не публікував там свої думки і рефлексії з цього приводу. Звичайно, шкода Ірину Фаріон, співчуття всім її близьким. Але я все ж таки десь в глибині душі думав, що просто малого цього використала якась російська спецслужба і якби реалізувала чергове політичне вбивство. Але після заяв міністра внутрішніх справ, після цього брифінгу, де вони сказали, що ми все, злочин розкрили, вбивцю знайшли, ну, типу, фактично для них справа закрита. Ну, мені стало якось дуже прикро. Тобто, виглядає так, що 18-літній пацан, ну, дитина, просто купує в Україні пістолет, їде там декілька тижнів, тусується у Львові, самостійно там проводить заходи розвідки, самостійно здійснює виконання і там вертається, напевно, в порушення якихось правил конспірації базових, просто до себе додому, де його знаходять через декілька днів. Ну, це, скажімо так, вирок правоохоронній системі, тому що всі їхні заборони, всі їхні заходи контролю за ринком зброї, за обігом зброї, вони показали свою нульову ефективність. Дитина купила зброю, поїхала, вислідила, вбила. Це версія МВС, так? Я все ж таки мав надію, що це просто або спостерігач, або, ну, такий якби завербований виконавець. Але після цього брифінгу цієї надії немає, тому що, ну, судіть самі. Тим цього, ну, зазвичай як це відбувається? От якщо є в тебе група і ти якісь інші версії відпрацьовуєш, то ти повинен як слідчий, як прокурор думати на декілька кроків вперед і там, можливо, трошки шантажувати підозрюваного, розказувати, що ми вже потихеньку вийшли на інші сліди, ми знайшли ще це. Дивися, ми вийдемо, значить так, ми вийдемо на замовників, ми вийдемо на частину другу 115-ї, тобто або замовне вбивство, або там політичне, або з корисливих мотивів, і тобі буде довічне.
Ну, зазвичай так роблять, і потім людина каже: окей, хлопці, довічного не хочу, давайте я розкажу, де пістолет, де замовляв, де брав гроші, за рахунок чого жив, як готував, де мені завдання давали, але, ну, типу, давайте вийдемо на якусь угоду на 10-12 років. Уже цієї можливості, напевно, немає. Якщо навіть і була якась ймовірність тої версії, що було політичне замовлення з Росії, тому що його призначили винним одноособно. І дивіться, якщо так сталося, то це просто частина перша 115-ї, умисне вбивство. Частина перша, я нагадаю, це від 7 до 15 років. Зазвичай дають 12. Ну, за певних умов, Віталік, це якщо все буде йти за тим планом, який намалювали. Ну, я вам кажу, ідеальний план, і я ж не кажу там свої історії, я кажу версію, яку розіграла, і так, як повело себе МВС і поліція. Угу. Тобто вони йому призначають, кажуть: ну все, ти вже винний, ти одноосібний виконавець, ти якийсь трошечки дурнуватий, сам застрелив людину безневинну, все, тобі частина перша, 115-ї, до побачення, далі розслідувати не буде. Але, ну, можливо, так би і було, але мене тригернув один момент цієї історії, от дуже сильно. Прям, ну так, знаєте, що я про це почав думати більше, ніж думав всі ці дні, коли розслідування тривало. За день до затримання якась там професбешна контора, якісь там націоналісти, русські націоналісти взяли відповідальність за вбивство. Тобто, ми ще не знали, хто вбився, ми ще нічого не знали, а вже москалі беруть на себе відповідальність. І потім ми читаємо новину і слухаємо в брифінгу, що міністр внутрішніх справ каже: а ми вже за день знали, де знаходиться цей от хлопець, і ми готувалися до операції. Камон, ну як це? Москалі дізнаються швидше всю інформацію, ніж дізнаються, ну там, ключові політики в Україні. Ну, що це відбувається? Тобто, москалі вже знають, що знайшли виконавця, чи спостерігача, чи дропа, дають інформацію на випередження, ви сидите, кукуєте, типу, ми готуємося до операції з затримання хлопця там в якійсь маленькій квартирі з матір'ю. Я впевнений, що там парочку оперів і слідчих спрацювали якісно. От якби взяли камери, звели докупи, прогнали телефонні трафіки, побачили, що малий не відсидівся там на квартирі своїй конспіративній і вернувся додому. Ну і якби і затримали. Але ці політичні заяви, вони насправді заправляють вектор. Ну, не може слідчий зараз сказати: слухайте, все ж таки там було політичне замовлення, а малий просто був спостерігачем або просто був виконавцем фанатичним, так? І що слідчий скаже? Давайте цю історію розвивати, і ми скажемо: ти що? Вже раз опозорились перед Зеленським, другим, третім, що хоч міністра, щоб звільнили, нагородні стволи вже точно ніхто здавати не буде. Давай, просто вбивство, і давайте йому там 10 років тюрми, там вже нас не цікавить, піде він, може він навіть піде Україну захищати, отримає вирок по цій програмі з мобілізації засуджених. Оце на рахунок пістолетів сказали абсолютно правильно, подарки не отдарки, вже, вибачте, подарували, ми вже назад пістолети здавати не будемо. Залишилось вам тільки сказати, що пошиють це відео. Зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та підтримуйте цей канал. І пам'ятайте, вільні люди мають зброю, і ми разом цього доб'ємося.